Виборювати волю – справа натхненних і принципових. У Кропивницькому до Дня Гідності та Свободи провели творчий майдан, де нагадали молоді про принципи та цінності двох українських революцій. Про те, як ці події змінили світогляд українців, розкажемо в сюжеті. Коли почалася Революція Гідності, Єлизаветі було 12. Підлітком за подіями на Майдані разом з батьками слідкувала з екрану телевізора. Тоді, зізнається, до кінця не розуміла, чому студенти вийшли на протести, які цінності відстоювали та чому їх так жорстоко побили поліцейські. Розуміння, що молоді люди виборювали курс на євроінтеграцію та засуджували диктатуру режиму Януковича, прийшло вже в повнолітньому віці. Тим буремним подіям дівчина присвятила авторську поезію. Тоді молодь була каталізатором Майдану. Завдяки їй відбувалися всі події. Вони перші, хто не побоялись і вийшли за те, щоб в них було майбутнє, за те, що в них було те, що ми маємо зараз. На вечорі спогадів про Революцію Гідності Наталка заспівала «Червону руту». У 2013-2014 роках пісня стала музичним гімном Кропивницького Євромайдану. Співачка пригадує, в місяці масових протестів вчилася в університеті. Саме ці події, каже, змінили тоді її картину світу. Перейшла на українську, почала слухати українських виконавців, читати українських класиків та відмовилася від російського кіно. У часи шкільного навчання, такого патріотичного виховання, на жаль, як такого в мене не було. І на те, якою мовою ми спілкуємось, ми не звертали увагу тоді. І саме ось цей період навчання в університеті і події Майдану, Революції Гідності, вони мені допомогли дійти до того, хто я є. Добре запам'ятав події на Євромайдані і Сергій. Говорить, то був перший переможний крок до української свободи, а остаточною крапкою буде перемога над окупантами. На знак віри в українську звитягу набив собі тату літака «Мрія», який знищили рашисти. З красномовним надписом «Мрії не вмирають». Як для мене, то це дуже характеризує нас, нашу громадянську позицію, нашу позицію у цій війні. Ми обов'язково переможемо, тому що мрії ніколи не вмирають. Ми мріємо перемогти, а значить ми переможемо. Організатори заходу пояснюють, за допомогою творчості хотіли розповісти молоді, якою ціною кувалася свобода України. Та вкотре нагадати, що то була боротьба за демократію та європейське майбутнє, а не державний переворот, як це подає ворожа пропаганда. Це певні уроки історії, які ми мали вивчити і мали зробити правильні висновки. Якщо ми будемо неправильно читати історію, ми будемо ставати на ті ж граблі через 10, 15, 20 років. Тому важливо молоді саме розуміти, знати, відчувати цей дух, за що боролися молоді люди в ті часи і чому це було важливо. Творчий вечір тривав кілька годин. Гості заходу могли ознайомитися з виставкою світлин часів Помаранчевої революції та Революції Гідності, а також взяти участь у патріотичних майстер-класах. Володимир Іванченко, Олексій Овсяніков. Новини «Правда тут».